Джамбо, хабарі Джоні, камустака йон ляхат, магадан габі, халелуя. Доброго вечора, друзі. This is Ukraine, the city of Kyiv, district Троєщина, Атефаскивін Чоч, церков подяка, друзі. Салямат Чоч, церков подяка. Ми є територія Божого царства, друзі. Ми територія Божого царства, ми церква, це є територія Божого царства, де панує Божі закони, де панує Божий мир, Божі правила. Ми є ті люди, які прийняли між собою Божі стандарти, стандарти Біблії, стандарти Писання. І ми живемо, і серед нас панує Божий мир і Боже устройство, і панує ті стандарти, як написано в Писанні. Ми вивчаємо, ми колись також були невіруючими, але Господь нас коснувся, дарував нам віру, і ми закочили з Богом заповіт, отримали віру і мир Божий, і Боже руководство в своє життя. І Господь нам дає мудрість і по благодаті, і Бог діє
нашому житті, і Божа благодать, Божа мудрість, вона преобразує наше життя. І Господь нас вів, нам дарував землю служіння, і церква Подяка, вона служить в Україні, також церква Подяка служить в Африці, в Кенії, також церква Подяка служить в Філіппіни, Азія, Океанія. Це є простір нашого служіння. Ми також і готуємо для цих стран служителів, а також ми приймаємо з цих стран в Україну для адаптації, для акліматизації, для інтеграції в служіння в нашій країні, в Україні. І Господь благословив в тому році бути в Африці, служити там більше місяця. І зараз я також готуюсь для служіння на Філіппіни. Це є другий місіонерський мост. І зараз у нас йде другий етап служіння, друзі. Слава Господу! Тобто, колись ми були людьми невіруючими, але Господь коснувся нашого життя, нашого серця і дав нам віру. Дав нам віру, відкрився нам і відкрив свою волю для нашого життя. І нас оживотворив. Друзі, це дуже важливо мати, і дуже важливо нам отримати спасіння. І те життя, котре нам Господь подарував нас, оживотворивши, воно дає нас, нам, воно нас оживляє, нас надихає. Ми маємо майбутнє, ми бачимо ці Божі цілі, і це сила життя. Вона внутрі нас. І це для кожної людини. Це кожна людина може це отримати, силу цього життя і спасіння. Бо буде, друзі, попереду великий суд, і Господь буде судити все людство за вчинки. І хто з Богом примирився, Духа Святого отримав у серці, і ім'я тієї людини записується на небесах книги житті. А хто ні, то більше збрав неправду, то буде у пеклі, але Господь бажає, щоб всі люди були з ним, щоб ніхто з людей до пекла не потрапив. І цього можливо минути, з Богом примирившись через такі слова. Господь, є людина грішна, я каюсь, прости мої гріхи, увійди в моє серце Духом Святим, омий мене своєю святою кров'ю, дух, душу і тіло, та будь моїм Богом і Спасителем в ім'я Отця, Сина та Духа Святого. Амінь. Отакі кажучи прості слова, але треба бути щирим і казати ці слова щиро, щоб кожне слово проходило через наше серце. Це дуже важливо. Бо коли ми кажемо нашим устам від нашого розуму, а серце наше десь в іншому місці, в стороні, і навіть про щось і інше думає, помишляє, то таке Господь не чує. Бо ти кажеш одне, а в серце у тебе інше. Треба, щоб кожне слово проходило через наше серце, щоб до Бога ми зверталися нашими серцями, щоб серця казали до Бога. І це особливо важливо зараз у ці часи війни. Треба молитися, до Бога звертатися, щоб Господь прискорив нашу перемогу і щоб ми побачили звільнення, скоріше звільнення наших територій, а також звільнення також з цими територіями народу Росії і тої ідеології Кремля, большевиків, комуністів, щоб вони від них звільнилися, друзі. І також я вірю, що є план для народу Росії, для служіння. Халілюя! Слава Господу, друзі! Тобто дуже важливо з Богом примиритися, отримати спасіння, достати частиною Божого народу, долучитися до Божої церкви, там де ви є, і отримати навчання там, і рухатися також по життю, виконуючи Божу волю. Да. І Господь, коли ви отримуєте спасіння, отримуєте руководство Боже, то ваше життя буде преображатися, друзі. І буває таке, що що ваше життя було збудовано на неправильних путях, і це була конструкція вашого життя. Коли ви отримуєте спасіння, то це буде Богом Духом Святим зламано, і треба буде оставити ці шляхи, і життя буде збудовано вже по-іншому, на Божих путях. Божими путями треба буде ходити, навчатися. І я хочу сказати, що це дуже інтересно, це інший світ і інше життя. Для мене це життя було до покаяння і після вже. Я деякий час Бог мене готував для цього служіння. І зараз, коли вже ми йдемо і служимо, вже церква діє. І вже я увійшов в земне служіння, там поселився. І це дуже інтересно, друзі. Це життя, це служіння, ці Божі плани, їх виконувати. К ним стремитися,
Це дуже цікаво. Це інше життя, інше дихання, інші цілі, інше порозуміння. І це дуже добре. І дуже, кожна людина, котра це вкусила, вона вже не може без цього. Друзі, це є інший всесвіт, інше буття, інше мислення. І ти бачиш Божу силу, котра тебе окриляє, підхоплює твою душу, твоє серце. І ми цим живемо, Божою силою, Божим Духом, з Богоспілкуванням. І коли ти починаєш молитися, і інтересно молитися, друзі, інтересно. І хочеться ще більше молитися, бо ти коли молишся Духом Святим, ти з ним спілкуєшся, від Духа Святого ти отримуєш обновлення цього життя. Це дуже добре. І це не можна ні з чим порівняти, але це воно, якби, приймати життя і обновлюватися в житті, це дуже добре. Це є щастя, це є, ну, слава Богу. І це для кожного з вас теж можна це отримати. Також у нашій церкві ми збираємося за адресою Бальзака 63, це наприкінці Троєщини, кожну неділю, 6 вечора. Як зараз, усі у нас прямий ефір на Фейсбуці, друзі. Також у нас є сторінка на Ютубі «Церква Благодарення». Ми зараз також молимось за ранкове служіння, щоб Бог дав нам приміщення, і щоб також були люди, щоб посвящали, слава Господу. Тобто, долучайтеся, друзі. У вівторок ми служимо на вулиці, на початку Троєщини. Тобто так, слава Богу, то у нас є служіння і молитовне, і служіння вуличні проповіді, і служіння засілення, і місіонерське служіння. Тобто є де вашим дарам розкритися, друзі. Тобто долучайте, запрошую вас. Я помолюсь зараз за служіння, і потім вже буде служіння слова, буде казати слово, почне брат Віктор. Господь, во ім'я Ісуса Христа, призиваю ту благодать, твою силу, Господь, помаж наші уста, благослови це служіння, щоб кожне слово, котре буде сказано, цієї кафедри, Господь, воно було від Твого серця, Господь, воно зробило свою дію, щоб воно дало зцілення, дало свободу, дало укріплення, обновлення кожному, хто приймає, хто слухає, Во ім'я Ісуса Христа, благослови, прослався, Господь, в цьому зібранні, в Твої руки віддаємо, во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Слава Господу, друзі, зараз буде інший блок служіння нашого, служіння Слова. Я буду запрошувати зараз брата Віктора казати Боже Слово. Запрошу, брат Віктор. Вітаю всіх, друзі, браття і сестри. Дякую, брат. Ми продовжимо служіння сьогодні. Тема проповіді буде «Крик переможця, вопль переможеного». Цю тему будемо розглядати на подіях, які відбувались під час виходу Божого народу з єгипетського рабства. Коли ізраїльтяни виходили з Єгипта, то Бог благословив їх всякими прикрасами, які носили єгиптяни. Давайте, друзі, розпочнемо цю тему з Ісхода, 3 глава. Ісход, 3 глава. Третя глава, 21-й. З 21-го віршу. І дав
І дам народу сьому милость в глазах єгиптян. І коли пойдете, то пойдете не з пустими руками. Кожна жінка випросить у сусідки своєї і у живущих в домі її вещей серебряних, вещей золотих і одежд. І ви народите і синовей ваших, і дочерей ваших, і оберете єгиптян. Тобто, друзі, народ Божий при виході з єгипетського рабства приобрів милость в глазах Бога. І Бог їх благословив всякими дорогоцінними речами, які носили єгиптяни. І як бачимо, що жінки просили у своїх сусідок ці речі, і принцип «просіть і буде дано», він діяв в усі часи. І таким чином Божий народ, ізраїльтяни, вийшли із рабства не з пустими руками. Але ж в дальнішому при по дорозі в обітовану землю цей народ із цих прикрас виготовив собі золотого тельця. І тим самим він оскорбив нашого Бога. Оскорбив, відрікаючись від нього. В той час, коли Мойсей від Бога отримав відкровення і скрижалі, то цей час якраз і ізраїльтяни виготовили золотого тельця, причому з тих прикрас, які Бог їх благословив. От. І тут треба сказати, друзі, що всякі прикраси, які ми носимо на собі, вони становляться ціллю в нашому житті. Не Бог не на першому місці, а ціль носити прикраси, щоб впечатляти людей. Це, друзі, не угодно Богу. Це ідолопоклонство. І якщо людина має ціль цими прикрасами впечатляти людей, це взагалі преступлення перед Богом. Цього робити нельзя, друзі. Тому в дальнішому Бог запретив ізраїльтянам носити всякі ці прикраси. Давайте відкриємо 32 главу Ісхода 17-18 вірш. 32 глава. Коли, друзі, Мойсей із Ісусом Навіним повертався в стан ізраїльтян, то Ісус говорить: «І услышав Ісус голос народа шумящого і сказав Мойсею: воєнний крик встане. Но Моисей сказал: это не крик побеждающих и не вопль поражаемых. Я слышу голос поющих». Тобто Моисей почув, що там немає крику переможців або воплю переможених. Це він почув голос поющих. Там пісні, танці і таке інше в їхньому стані. І хочу сказати, друзі, що коли ми приємно виглядати нам під час служіння Богу, завжди потрібно. Але якщо ми впечатляємо людей цими прикрасами на собі, то це говорить про те, що ми взагалі ні на що не годні в служінні Богу.
Такого бути в нас не повинно. Не повинно, друзі. Треба жити для Бога, служити Богу, щоб Бог був завжди в нас на першому місці, друзі. І якщо, скажімо, говорити про гроші, чи можуть вони бути ідолом у нас? Самі гроші, вони не являються ідолом. Тут все залежить від того, як ми відносимося до грошей. Якщо ми завдяки грошей будемо обогащатися, тобто в нас буде жажда мати більше і більше їх, то це вже буде ідолопоклонство перед Богом. Слово нам говорить, що це є любостяжання. Якщо людина живе заради того, щоб купити гроші і цим обогащатися. Але треба сказати, друзі, що в церквях чомусь на це мало звертається уваги. Взагалі мало. Тому нинішні церкви, вони більш приземлені в служінні Богу, ніж в порівнянні з апостольськими церквами. Ну, і це так буває в різні часи. Давайте відкриємо тепер, друзі, цю ж главу, 32 глава, 6 віршу. На другий день вони встали рано і принесли всі сожження, привели жертви мирні. І сів народ їсти, пити, і після встав і грати. Тобто, тут говориться про те, що ізраїльтяни, вони готувалися до сексуальних прелюдій, до сексуальних оргій, сексуального розврата. Для цього вони раніше встали, принесли всі сожження, жертви, і після того почали випивати, гуляти, співати, і розпочався сексуальний розврат. Це було якраз, треба сказати, з того, що Бог їм дав, чим їх Бог благословив при виході з Єгипта, то вони якраз те і використали для виготовлення тітця і цих прелюдій. Тому Мойсей і сказав, що він не чує крик переможця і вопль переможних. Він чує, що ігру, чує те, що люди займаються не тим, чим потрібно, не тим, чим должно бути. Але я хочу сказати, друзі, якщо ми в поразці, у нас вопль поразки, то нам ніколи не треба залишати боротьбу. Треба продовжувати боротьбу і служити далі Богу. Тому що перемог постійних під час служіння і взагалі їх не буває. Просто не буває. Перемагати постійно – це неможливо. Але якщо ми, друзі, в поразці, то поразка нас, якраз вона і заставляє нас зробити виводи, чому так сталося в нашому житті. І наші виводи, вони нам допомагають в дальнішому, щоб життя наше покращилося, зробити висновки і завдяки їм більше їх не повторювати, щоб життя покращувалося. Якщо ми, друзі, по расі і завдяки нашої гордості, високомір'я, то коли ми зробимо виводи, то вони нас
як кажуть, спустять на землю, щоб ми стали реалістами і життя наше покращувалося. І від того, звичайно, коли ми поразці, нас вопить до Господа. Коли нас вопить до Господа, ми спрашуємо, а чому так сталося? То Господь нам відповідає, чому. І ми узнаємо багато інтересного, як про себе, так і про Бога, щоб життя наше в дальнішому покращувало, друзі. Амінь. А коли ми перемагаємо, то слово нам говорить, переможець наслідує все. Так воно і є, друзі. Але ж, якщо тільки в тому разі, коли переможець перемагає разом з переможеним, тобто участвують дві обі сторони, і переможець, і переможені. А якщо переможець не приймав цьому участь, то це не угодно Богу. Це не переможець. Такого бути не повинно. І мені запам'ятався перший день нашого служіння на вулиці з братом, тоді ще братом Євгенієм. Я пам'ятаю, до нас підійшов молодий чоловік, і він залишив служіння Богу, але побажав повернутися до нього. І за нього він каявся на вулиці за те, що він зробив. Але в цей час дьявол не бажав його відпускати від себе. І як ми не старалися з братом Євгенієм вигнати дьявола, розрушити його справи на ньому, нам це не вдавалося. Цей молодий чоловік постійно падав на землю, а дьявол через нього кричав: «Нікому не віддам свою власть!» І так продовжувалося немало часу. Ми вже видохлись, нам вже не вистачало терпіння. І прийшлось підключити довге терпіння, щоб розрушити справи дьявола на ньому. Поки цей молодий чоловік не піднявся, як нічому не було, став і пішов по своїм справам. Тобто нам вдалося це зробити в цій боротьбі духовній за рахунок довго терпіння. І так, друзі, треба нам завжди поступати в війні, в духовній війні з дьявольськими силами. Тому що не завжди нам хватає одного терпіння. Треба за рахунок нашої крепкої віри, за рахунок довгого терпіння, вірного служіння Богу, ми перемагати завжди дьявола, дьявольські духовні сили. А якщо ми в поразці, то ніколи не треба залишатися, валятися, як поражений. Треба, друзі, вставати і йти далі, служити Богу, йти за Господом і перемагати майбутнє. Тому що наше призвання, воно, друзі, невідкладно, воно незмінно, воно не підлягає сумніву. Якби ми скільки ми разів не падали під час служіння Богу або відходили від Нього, все одно в свій час ми будемо виконувати своє призвання і виконаємо його обов'язково. Приклад цьому апостол Петр тричі відрікався від Господа, але ж Господь за нього молився, і Петр в свій час, в день П'ятидесятниці, він першим проповідував істину, Слово Боже, те, що йому належало, як учню Ісусу Христа. Або, скажімо, апостол Павел,
він гнав християн, сажав в тюрми їх. Але ж якусь мить його образ життя змінився. Він почав служити Господу. І це відбулося під час дороги, по дорозі в Бейрут, коли Господь його застав на дорозі. І апостол Павел ніс дуже велике служіння Господу. І далі він сам сказав за себе, що я з утроби матері вибраний Богом. Так що, друзі, якщо ми вибрані Богом, на це Божий вибір з утроба матері. І ми чи падали, чи відходили від Бога, все одно в свій час ми виконаємо те, що Богом намічено, те, що Богом вибрано. А поразки не треба ніколи страшитися. Треба вставати після неї і продовжувати боротися, продовжувати служіння Богу. І після поразки або служимо далі Богу, продовжуємо боротися, або залишаємось лежати і відходимо від Бога. Ми всі, друзі, зачаті в гріховній плоті. І тому, звичайно, гріхи в нас бувають під час служіння Богу. Але ж треба, друзі, старатися грішити по мінімуму під час служіння Богу. Щоб гріхи наші проявлялись по мінімуму. І якщо ми в поразці, то нам не належить лежати. Лежати і не служити Богу. Це так не повинно бути. Ми вибрані Богом для того, і одягнені ним в одежі спасіння. В одежі спасіння, щоб не для того, щоб ми валялись після поразки і залишали Бога, а для того, щоб ми проявляли силу волі під час боротьби і перемагали завжди в цій духовній боротьбі. Давайте, друзі, відкриємо послання Якова, 5 главу. Послання Якова. Яков, 5 глава, з 13 вірша. Господь говорить: зло страждає ли хто із вас, пусть моліться, весел ли хто, пусть поет псалми. Тобто Господь говорить, якщо хто з нас, 13, якщо хто в тяжких умовах, в тяжких обставинах, проблемах, то, друзі, не треба здаватися, треба боротися, треба молитися не ропчащі, треба з Богом разом рішати свої проблеми, свої ситуації, проявляти довготерпіння, уповаючи на Господа. І Він нам допоможе розрішити наші проблеми. Ми повинна бути крепка віра, що Іскупитель нашої жив. Він жив і завжди з ним ми пройдемо всякі обставини, які б нам не траплялися в нашому житті. Також, друзі, не треба забувати, якщо хто з вибраних Богом в скорбях, треба допомагати йому вийти з цього положення. Треба теж з ним бути в скорбях. А хто радується після благословення, то з ним радуватись.
я хочу привести свідоцтво того, що під час війни наш пастир Євгеній знаходився в Донецьку, який був окупований рашистами. І, звичайно, йому там знаходитись морально, психологічно було нелегко в ті часи. І мені Бог все показав, що треба брату допомагати, підтримувати свій настрій, щоб він продовжував служіння. Ми з ним проводили багато вечерів в спілкуванні, в молитві, так як в той час йому виїхати з Донецька було неможливо, то десь там місяця півтори чи більше кожен вечір я з ним спілкувався, молився, щоб брат був завжди на острії служіння. Але прийшов час, коли Бог дав йому можливість повернутися в Київ і служити церкві Подяка. І коли він повернувся, пройшло небагато днів, брат вже почав радуватись. Радість прийшла йому того, що служіння продовжується на тому же духовному рівні. Служіння вже перейшло на другий етап служіння. Тобто Бог нас вже іспитував на другому етапі служіння. І ми з ним теж радувались разом. Я пам'ятаю, брат, навіть нові слова для псалм, для слави псалм. Слово я придумав для псалмів, і ми разом з ним славили Господа. Так що, друзі, потрібно завжди так поступати. То в скорбях допомагати разом з ним в скорбі, з таким братом чи сестрою. А хто радується, тому треба допомагати радуватися. І в духовній боротьбі проти дьявола треба, друзі, завжди перемагати. Господь нам сказав, що Господь сказав, у вас будуть скорбі, но ви мужайтесь, я побідів мир. Тобто, друзі, Господь нам дав зрозуміти, що нам в духовній війні з дьявольськими силами треба перемагати. Завжди старатися проявляти силу волі, довготерпіння, вірно служачи Богу в цей час. І щоб це нам все вдавалося, то нам потрібно проявляти довготерпіння, треба бути вірним Богу під час служіння. Бог нас буде підтримувати і давати мудрість, давати силу волі, і щоб ми виконували своє призвання кожен, друзі. Але ж буває так, що нам тяжко, ми під час служіння, і ми маємо іноді поразки в таких випадках. А буває так, що Бог нас благословляє рясно, і служіння і благословіння Божі, вони приходять, йдуть до нас одного за одним, і нам кажеться, що Бог нас дуже добрий до нас. Так буває, друзі. Тому треба просто завжди бути вірним Богу, і завжди треба, уповаючи на нього, виконувати те, що нам предназначено в служінні. І обов'язково після кожного благословення треба Бога
благодарити. Треба Богу воздавати славу. Обов'язково не забувати цього. Тому що якщо Бог нас благословив, то це не наша заслуга, що ми отримали щось добре. Це Бог нам дає. І треба завжди Йому дякувати і воздавати славу. І не боятися цього, що в нас благословення хтось відбере. Якщо Бог благословив, то його вже ніхто в нас не відбере. Це Боже благословення. Це не те, що там хтось знайомих, з друзів вас щось дав, щось хороше ми отримали від нього. Цьому страху бути не може. І ще хочу сказати, друзі, що коли ми в тяжких обставинах, то і нам приходиться смирятись перед Богом під час служіння, то треба так смиряючись достойно і служити Богу, достойно пройти цей шлях, щоб той час, коли ми посіяли со сльозами, щоб ми змогли пожати в радості. Треба бути смиренним Богу, треба вірним бути, треба уповати на Нього, знаючи, що Іскупитель нас завжди жив, ібо нам іноді кається, що Він нас не чує, що Він нас залишив, таке інше. Таких думок взагалі в нас бути не потрібно, не повинно. Бог завжди з нами. Бог поругає, не буває, друзі. І якщо ми думки такі приходять до нас, то це вже думки не від Бога, не від Духа Святого. Це вже нас дьявол настращає, наставляє на свої істини. Дьявола свої істини. Щоб людину запугати, людину обікрасти, людину згубити і таке все інше. Я хочу за вас усіх помолитися. Отець Небесний, я дякую тобі за це служіння. Слава тобі, що ти нас розумляєш, наставляєш на всяку істину, відкриваєш свої глибини. Ми просимо тебе, Отче, допоможи нам бути довготерпеливими в боротьбі з дьявольськими духовними силами, виконувати Твоє ведення церкви по Твоїй волі, Отче. Ми уповаємо на Тебе, ми довіряємося Тобі в своєму житті, ми прославляємо Тебе за кожне благословення, ми віддаємо Тобі всю славу і хвалу. І також просимо, Отче, допоможи нам пройти цей шлях, це призвання, всі дари, які ти нам даєш використовувати, щоб ми змогли виконати те, що нам предназначено. Дай нам довготерпіння, дай нам все необхідне, Отче, щоб побачити Твою славу і зустрітися з Тобою. Я прошу Тебе це в ім'я Ісуса Христа і всю славу, і честь, і хвалу Тобі віддаю. Великий Бог наш, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Слава Богу. Дякую, брат Віктор, за це слово. Слава Господу. Служіння продовжується. Слава Богу. Всіх вітаємо, глядачів. В інтернеті та на вулиці, слава Богу. Всіх вітаємо.
Артем говорит, что стоит там на улице, смотрит в окно. Стерео. Ну, слава Богу, хорошо. Слава Господу. Тобто, друзі, наше служіння продовжується, і Господь також мені поклав на серце з вами поділитися в тому дусі. Продовжується то слово, яке мені поклав на серце в прошле служення казати, про острію служення, бути на гребні волни, гребні обновлення. І слово, Господь послав, слово «сіла солі», а соляйся солью Божою. Слава Господу. Тобто, сіла солі, а соляйся солью Господній. Солью Господній, солью Божою. Тобто, друзі, я почну з писання Матфія, новий заповіт, Матфія, 5 глава. Трьохстого стиха. Ви соль землі. Якщо же соль потеряє силу, то чим зробиш її соленою? Вона вже ні к чому не годна, як разве вибросити її вон на попрання людям. Амінь. Тобто, друзі, соль землі. Ви соль землі. Якщо же соль потеряє силу, то чим зробиш її соленою? Тобто соль має силу, друзі. Соль має влияние. Якщо соль теряє силу, вона вже ні к чому не годна, як вибросити її вон на попрання людям. Друзья, так же само от Луки, тоже написано про соль. Давайте тоже это место зачитаем. От Луки, 14 глава, 34-35 стих. Соль – добрая вещь, но если соль потеряет силу, чем исправить ее? Ни в землю, ни в навоз не годится. Вон выбрасывает ее. Кто имеет уши слышать, да слышит. Да, друзья, тобто соль, потеряющая силу, ни к чему не год. Тобто соль имеет силу. И соль имеет силу влиять. Тобто она имеет определенную остроту, соль. И слава Господу за это. Тобто и бывает такое, что мы теряем силу в соли. Это когда, брат, не отвлекайтесь, это, ну, пусть они там... Отвлекайся, да. Мы имеем силу соли, друзья. И бывает такое, что мы теряем силу, теряем именно острие служения. Тобто, как это понять? Силу соли. Сила соли, друзья, это когда мы имеем силу, и соль имеет влияние. Тобто, то разумение силы Божьего Царства, оно через нас действует, через нас действует, друзья. И если мы имеем соль, то эта соль имеет влияние. Друзья, и об этом влиянии также нам говорит и местописание дальше. Оно связка идет от Матфея 5 главы. Давайте еще раз ее откроем. Тут именно, чтобы нам понимать о соли, что такое соль. От Матфея, так же самое 5 глава, откроем 14 стиха. Тут-то вы соль земли. Если же соль потеряет силу, то чем сделаешь ее соленую? Она уже ни к чему не годна. Как раз выбросить ее вон на поправление людям. Вы свет мира. Не может укрыться город, стоящий наверху горы. И зажегший свечу, не ставит ее под сосудом, но на подсвечнике, и светит всем в доме. Так да светит свет ваш перед людьми, чтобы они видели ваши добрые дела и прославляли Отца вашего Небесного. Аминь, друзья. Тобто, очень важно, тобто мы видим, что соль, она имеет влияние. И мы также имеем влияние, друзья. Когда, если мы заквашены Божьим Духом, Божьим Царством, ментальностью Божьего Царства, то эта сила, которая внутри нас, она будет себя являть там, где мы находимся. И эта соль, она будет осолять. И соль, она будет осолять, друзья, то место, где эта соль себя являет. И если я имею соль, то я буду осолять то место, где я нахожусь. То есть в сфере, то в обществе, той позиции, где я нахожусь. Я буду осолять и буду, как бы, влиять будет соль. Тобто и все будет осоляться вокруг меня. Если я имею силу, то есть я нахожусь, так как пример моего служения, моей жизни, когда я работал на работе, я приходил, и я понял, что я должен, как бы, сказать,
как бы выбрасывать флаг, то есть и как бы быть как бы в позиции атакующего, нападающего. Тобто соль она нападает, она влияет, она себя проявляет, друзья, как свет. Он тоже светит, друзья. И я тогда начал здороваться по утрам. Слава Господу, слава Иисусу Христу, добрый ранок всем, витаю всех. Тобто я стал приветствием славы Господу. Аллилуйя. И я это делал постоянно, и мое было исповедание, когда тоже люди, когда я работал электриком, они начали употреблять наркотики, то я начал молиться за них, прямо в их присутствии, тобто я не стал ждать. И там, где вы находитесь, вы являете эту силу Божью, но как бы вы не покидаете свои позиции остроты, позиции соли Господней, это соль тогда будет вам, с вами являться, через вас будет являться Божья сила. И тут-то вы будете заквашивать уже Божьим царством вокруг вас. То место, если ты пришел, допустим, работаешь на каком-то предприятии, то ты будешь заквашивать там, оттуда людей для царства Божьего. И не будешь приобретать для царства Божьего с той земли. Это когда есть сила соли, друзья, когда она является, когда мы не брезгуем, не гнушаемся и позволяем Богу являть свою силу, тогда мы осоляемся, друзья. И навпаки, когда ты это самое гнушаешься, когда ты не являешь Божью силу, тогда эта земля, куда ты пришел, она будет тебя заквашивать. Она уже будет тебя как бы вербовать, эта земля. И ты будешь терять силу, ты будешь приобретать как бы запах той земли. Ты будешь тем пахнуть. И наоборот, когда ты есть соль, то эта земля будет уже пахнуть от тебя. Осоляться Царством Божиим, или же наоборот, кто-то 50-50, то нужно смотреть, и это есть проявление соли, силы соли, друзья. И тут надо нам проявлять стойкость и не ослабевать в этом, то есть держать порох сухим, то-то сила соли, осоляйся солью Божьей. И мы теряем тоже, друзья, написано, чем сделаешь ее соленую, знак вопроса. И когда мы теряем соль, теряем обновление, друзья, в Господе, и в том пламени огня, и то, что тему, которую проповедовал на прошлом собрании, когда мы находимся на гребне волны, гребне обновления, и это обновление, оно у нас пребывает, мы как пламя огня, оно внутри себя обновляется. И когда мы находимся на гребне волны, гребне служения, друзья, то мы обновляемся, друзья. Мы обновляемся от Господа, друзья, обновляемся от Господа, обновляемся на этой острие служения. И когда нас бывает, дьявол пытается выбить из этого обновления, и мы теряем соль тогда, теряем силу проявления соли. Мы как бы скатываемся с этой волны и теряем как бы, если мы когда пребываем на гребне остроты, на гребне соли, и мы, друзья, служим, мы обновляемся, наш светильник горит. И нам легко молиться, нам легко куда-то двигаться в служении, что-то осваивать новое, обновляться, двигаться в обновлении. Нам это легко. Легко это идет. И легко идет молитва. А когда мы наоборот, когда мы сползаем, когда мы нас дьявол через грех или через что-то там, оно у нас выбивает со страты служения, и мы начинаем как бы скатываться. И начинает тяжело молиться. Не хочется молиться, что-то новое делать, как-то такая тянучесть. Вот. Нужно каяться и обратно стремиться вернуться на эту гребень обновления в Господе и осоляться от Господа. Слушать Божье Слово, пророческое Слово, и оно и каяться перед Господом, и возвращаться на те пути служения, друзья, на те пути Божьей высоты, их не покидать. И на этих высотах Божьих мы осоляемся. Мы обретаем соль, мы укрепляемся в этой соли, мы как бы повышаем планку силы соли, друзья. И это важно нам. И обратно же, чтобы мы влияли на этот мир, мы влияли, если ты пришел на какую-то работу, предприятие, то ты должен стремиться, чтобы из этой земли приобрести людей для Царства Божьего. Даже эту фирму приобрести для Царства Божьего, а не наоборот, когда эта фирма начинает тебя влиять твоим бизнесом, и ты уже несешь этот бизнес в церковь. Тобто они же тебя вербуют, а не ты их вербуешь, друзья. Служение, это как бы такое слово не очень корректное именно вербовать. Просто это как проявление силы соли. Тобто соль она заквашивает. И мы заквашиваем
вокруг нас. Тобто будемо за цим слідити, друзі. І яким образом дьявол нас намагається вибити із цієї позиції висоти Божої, висоти обновлення, остроти, коли є багато способів дьяволу, і коли ми согрішаємо через гріхи, а також коли Бог, коли дьявол намагається нас вибити, і коли ми через дух патріотизму, друзі, цей дух патріотизму, він не гож для Божих служителей. Ми руководствуемся Божим Духом, Божим Духом. Дух патріотизму, через цього духа йде слава Україні, це восхваление страны, восхваление героїв. І коли цей дух поражає церковь, коли дух поражає тим пастора, то тоді пастор, друзі, він починає вже для нього нормально. З кафедри, коли звучить слава Україні, він це произносить, восхваляє, а не Господа, то він теряє, він обретає падіння, він вже його служение идет на спад, и он теряет эту остроту, то этот гребень волны. Он теряет эту силу соли, и его служение уже идет на спад. То вот это падение. Тобто также чуждый огонь, друзья. Когда мы заквашиваемся в той земле, чужим, друзья, заквашиваемся чужим огнем, то это есть идолопоклонство, и это тоже нанесет поражение. И нас это выбивает нас с той силы соли, той позиции обновления, позиции высоты. То есть, когда чужды огонь, это как пример этих самых, пример ремесленника Димитрия, который делал эти изображения Артемиды, эти иконы божественные, как бы. И когда Павел пришел с учением, то он стал угрозой для этого бизнеса, друзья. И эти люди, они были этим заквашены. И такое также самое у нас есть, когда была медицина. Мы знаем, когда были много болезней всяких, и Господь придумал медицину и благословил нас. Нам было легко, облегчение через медицину. И были, как Бог пишет, что когда у тебя рана какая-то, бери лист и приложи к ране для исцеления. А также мы знаем, когда были большие эпидемии, и не было таких средств еще борьбы с эпидемиями, инфекциями, и были придуманы через науку это средства антибиотики и пенициллин. Это дало как бы, ну, спасение от этого, и началась борьба с инфекциями, это хорошо. И разные способы тоже медицинские для улучшения. Но сейчас мы видим, когда бизнес, он берет все в свои руки, и когда люди начинают и использовать науку для этого, чтобы манипулировать и создавать эпидемии. И то, что сейчас мы видим COVID тоже, эпидемии. Это когда этим обладает бизнес, обладает этим бизнес, чтобы делать тебе зло и использовать эту медицину для того, чтобы использовать эту медицину для того, чтобы тебе навредить, чтобы тебя деньги выкачать и делать такие ходы всякие маркетинговые, особенно людей, которые возраста преклонными, которые боятся смерти, цепляются за здоровье, то всякое придумают, друзья. Но нужно смотреть, друзья, за этим и следить за собой, чтобы оно не имело на нами влияния, чтобы мы не были этим заквашены. Бо это все коммерция, друзья, это всякие маркетинговые ходы. И нужно Бога вопрошать, бо есть разные чудеса. И когда Моисей бросал жезл, и он делался змеем, то и эти волхвы тоже бросали, колдуны тоже, и тоже у них, и Бог, и дьявол тоже делает разные чудеса. Способен на это. Нам нужно вопрошать Господа, чтобы это было от Бога. Чтобы это было от Господа, друзья. Слава Господу, мы будем вопрошать Господа, будем за собой следить, чтобы дьявол нас не мог выбить, и чтобы мы были, имели силу соли, имели остроту, друзья, и чтобы мы заквашивали вокруг нас, чтобы мы отдаляли от истины Божьей, потому что мы есть Божья истина, мы пребываем в истине, нужно в этом умножаться, укрепляться в Божьей истине, в силе соли, и чтобы через нас заквашивать и отдалять вокруг нас, чтобы люди получали спасение, и чтобы мы там, где мы были, на какой земле мы бы не были, чтобы мы оттуда, с той земли, приобретали людей для Господа, для Божьего Царства. Также целые фирмы приобретали для служения Господу, для поддержания Божьего служения, друзья. Это работа, это труд, это есть явление силы соли. Тобто не будем быть побежденными этим миром. И наоборот, мы будем влиять на этот мир с силой соли, осолять. Ибо свет, он светит, и свет, и светильник ставят на горе, чтобы он все освещал, все вокруг, а не наоборот, друзья. Тобто
будем Господу верны, будем обновляться и будем следить их, хранить себя на Божьей высоте, хранить свое сердце, свой разум, друзья, и будем непрерывно обновляться, двигаться и служить. Слава Господу, я помолюсь, друзья. Господь, во имя Иисуса Христа, призываю Божью силу, Божью благодать, во имя Иисуса Христа, прославься, Господь, и благослови, Господь, чтобы люди, чтобы это слово, оно дало плод, дало истину, Господь, чтобы мы могли, чтобы пребывали в остроте на Божьих путях, Господь, во имя Иисуса Христа, чтобы были на Божьей во имя Иисуса Христа позиции, Господь, чтобы сила соления на нас не ослабевала, наоборот, усилилась, и чтобы это соление, оно через нас, оно влияло на этот мир, Господь, чтобы люди получали спасение во имя Иисуса Христа, чтобы были приобретаемы во имя Иисуса Христа для Господа. Благослови, чтобы такая эта сила в нас, во имя Иисуса Христа, чтобы она не ослабевала. Благослови, чтобы мы, Господь, хранили позицию остроты, были на Божьей высоте, в своем сердце, в духе во имя Иисуса Христа, чтобы они падали с этой позиции. А если мы, кто упал, Господь, то благослови, чтобы вернуться и обновиться, и восстановить силу соли и остроту в служении, Господь. Прославься во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аллилуйя. Амен. Слава Господу. Зараз будет, друзья, другое частное служение и молитва. Получается, брат, до молитвы благословим. Господь, принимай Твою благодать, Твое благословение до края земли, Господь, благословляй народы, до края земли, благословляй народ Украины, народ Африки, Кении, народ Филиппин, стран Океане, народы Европы, народы всего мира, благословляй во имя Христа, благослови под ими делателей, благослови церкви, Господь, наполни церкви, Господь, во имя Иисуса Христа, наполни церкви, наполни служение, Господь, во имя Христа, под ими делать, даруй спасение, Господь, людям до края земли, Господь, наполни эти ковчеги Божьи во имя Христа, чтобы люди отрывали спасение во имя Иисуса. Благослови нашу страну во имя Христа, призывай Твою благодать, и я связываю всякую болезнь, всякую немощь во имя Иисуса Христа, приказываю убраться прочь, выйти вон, всякая болезнь, всякая немощь, Господь, даруй полное силение во имя Отца и Сына Духа Святого. Амінь. Отче, ми дякуємо тобі за неньку Україну, за те, що твої вибрані продовжують вірно служити тобі, виконуючи твою волю, щоб не ставало навколо них, щоб не відбувалося. Але ми вірно служимо тобі, бо слово твоє говорить, що щоб навколо не відбувалося, ми народ вибраний тобою. Амінь. Виконувати твою, кожен виконує своє призвання, своє те, що належить йому в служінні. Ми дякуємо за неньку Україну. Бачимо, як ти, твоя сила на природній благодаті, вона діє серед населення, серед всього народу, населення України, в усіх регіонах. Амінь. Ми бачимо, як народ згуртовується в боротьбі проти агресора в Росії. Ми бачимо слабість їх, російського агресора, в цій війні. Так, як твоє слово говорить, що дьявол зброшен на землю, на позор, який діє через уми і дії російського агресора. Ми бачимо, що це все йде до позора в цій війні. Ми віримо в те, що, Отче, що воздаяння буде за всі злочини на нашій території, над нашим народом, вони будуть адекватні, тому що всякому вреду, який нанесений нашому народу, це все буде твоїм контролем, все буде по твоїй волі. Амінь. Слава тобі, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Амінь. Амінь, друзі. Блесію под паленка, хаване седей, маганда аравха вебудвек, маганда лінго. Гарного дня, гарного тижня, друзі, до побачення.